І ви дивитесь на те дійство, яке відбувається в парламенті, і на моє запитання до антикорупційного прокурора, яка його мрія, я наголошую, антикорупційний прокурор відповів, що його мрія – це будинок казино і виграш лотереї. Тобто людина, яка отримує за ваш рахунок по 200 тисяч гривень зарплати, до речі, судячи по вашій декларації, ви можете кілька будинків купити і вже реалізувати свою мрію. Але українці вас призначали не для того, щоб ви в рожевих снах бачили будинки і виграші. Українці вам платять космічні зарплати для того, щоб ви реально боролися з корупцією, а не виконували замовлення влади. Українці вас призначали і давали вам незалежність максимальну для того, щоб ви були взірцем дотримання законності. Матеріали, оприлюднені Національним антикорупційним бюро і в поданні Генеральної прокуратури, свідчать, що ви абсолютно далекі від законності. Тому що коли ви дозволяєте своїм друзям розказувати, як вони мають вести в тих чи інших справах, коли ви даєте команди тиснути на суд, щоб приймав ті чи інші рішення, про яку незалежність ми можемо говорити? Нам розказують про те, давайте зробимо антикорупційний суд, і тоді вже буде реальна боротьба із корупцією. Шановні колеги, ви не розумієте, для чого таким, як Холодницький, треба антикорупційні суди, щоб він їм по телефону команди давав, проти кого справи закривати, проти кого відкривати і без права оскарження. У нас уже були колись такі суди, хто забув. У 37-му році ВЧК, коли людей судили і в той же день розстрілювали, без права на оскарження. Спеціалізованому антикорупційному прокурору, крім зарплати, які українці дали, 200 тисяч гривень на місяць, не будівельникам, не шахтарям, не вчителям, не лікарям, а вам дали такі космічні зарплати. Плюс до того, президент вам авансом дав звання генерала, звання заслуженого юриста і масу інших преференцій, і прямий зв'язок із ним. Як ви скористалися цією довірою українців? Ви їх обманули. Ви їх обманули. І це доказ зайвий того, що високі зарплати не панацея від корупції. Панацея від корупції – це в першу чергу совість і відповідальність перед людьми, які тобі довіряють. Панацея від корупції – це найжорсткіша драконівська відповідальність. В будь-якій країні світу антикорупційний прокурор давно пішов би в відставку після оприлюднених звинувачень. А цей виходить, тримається, як воша за кожуха. І ще й імітує боротьбу з корупцією. Чому ти проти Лещенка не порушив справу 2 роки тому, коли він купив ту квартиру? Чому ти порушив її тільки сьогодні, коли в тебе припекло під задницею? Оце вам і вся вибіркова боротьба з корупцією. Хоча то, що порушив, правильно зробив. Давно треба було. Тому, завершуючи, радикальна партія пропонує реальну боротьбу з корупцією, відновлення справедливості в судовій системі, переобрання всіх суддів і прокурорів, звільнити всіх старих і набрати нових. І пам'ятайте, отам в отих органах працюють не ангели, а чорти з рогами. І ми це бачимо по Холодницькому.